Доброго дня, вельмишановні панове посли. Радий вас вітати у будинку уряду і дякую за цю зустріч і можливість обговорити рівень нашої співпраці, порушити актуальні питання нашої взаємодії. І я був би радий сьогодні поінформувати вас про реальний стан справ в країні, про результати 2016 року, плани на 2017 рік, які перед нами сьогодні стоять завдання, як ми їх будемо виконувати. Good afternoon, dear ambassadors. I'm glad to welcome you to the government building. I am very glad that we have this opportunity to discuss our cooperation and to touch upon topical issues. I want also to inform you today about the real situation in this country and about the results of 2016, as well as about our plans for 2017. Ми достатньо оптимістично завершили 2016 рік. Нам вдалося в четвертому кварталі отримати достатньо серйозне економічне зростання на рівні трошки більше ніж 4,5%. Це дало нам можливість абсолютно чітко виконати всі необхідні заходи, які пов'язані були з бюджетом 2016 року, і сам бюджет. І фактично ми війшли в 2017 рік з новими пріоритетами, новими завданнями. We had an optimistic end of 2016 when we showed a sizable economic growth of over 4.5% in the fourth quarter of 2016. And this performance enabled us to fulfill all the budget goals and to enter 2017 with optimism. Весь 2016 рік був достатньо непростим, але нам вдалося застабілізувати ситуацію, як політичну, так і економічну. Ми війшли в 2017 рік з якісно підготовленим новим бюджетом і фактично з підготовленим планом, середньостроковим планом дій нашого уряду. 2016 was a difficult year, but we managed to stabilize both political and economic situation in our country, and we entered this year with a high-quality budget and with the midterm plan of action of the government. Ми реформували систему заробітних плат в нашій країні. Як ви знаєте, ми прийняли рішення щодо збільшення мінімальних заробітних плат двічі в країні. Також провели певні заходи щодо виходу із тіні заробітних плат. We reformed the system of salaries in our country. As you know, we decided to double the minimum wage, and also we took steps to take our salaries out of the shadow. Скажу про плани на 2017 рік, які передбачені нашим планом пріоритетних дій. Ми охопили ряд важливих пріоритетів, і наші пріоритети, які ми бачимо на 2017 рік, включають в себе реформу державної служби. Speaking about our plans for 2017, the government has outlined several priorities, and some of the important priorities for this year include the reform of public service, підтримка урядом судової реформи, зміни судової системи в нашій країні. Ми вважаємо, що судова система, я це особисто вважаю, що судова гілка влади має стати найавторитетнішою гілкою влади, яка має найвищий рівень довіри українського суспільства. The government intends to support the judicial reform, as we believe, and I personally believe, that the judiciary should become the most respected branch of government. Ми будемо продовжувати реформу з децентралізації влади. Ми вважаємо, що вона є достатньо ефективною. Триває вже 3-й рік. До речі, через місяць рівно ми будемо мати своєрідну ювілейну дату, 3 роки з моменту прийняття першого рішення про започаткування реформи з децентралізації влади. We also continue the implementation of decentralization reform, and in just 1 month we will celebrate the 3 years since the adoption of the first law aimed at decentralization of the government. Ми також концентруємося над ефективністю управління державними компаніями. І наше завдання полягає в тому, щоб в 2017 році ефективно побудувати систему публічної і конкурентної приватизації.
We concentrate our efforts on efficient management of state-owned enterprises, and our goals for 2017 include the efficient public and competitive privatization of state-owned companies. В цьому році ми хочемо перейти на середньострокове бюджетне планування. This year we intend to introduce mid-term budget planning. І ми вже розпочали цей процес щодо формування нової бюджетної резолюції на середньостроковий період, 3 роки. And we already launched this process by forming a 3-year long budget resolution. Також ми будемо продовжувати зміни в податковій системі, в реформу української митниці. І також будемо зміцнювати систему публічних державних закупівель. We will also continue the changes of the tax system, the reform of the Ukrainian customs, and we will continue the reform of public procurement. Окремо хочу підкреслити надважливе завдання – це завдання побудови нової пенсійної системи в нашій країні, яка була би справедливою системою. And we face an extremely important mission, which is to create a new fair pension system. Ми над цим питанням сьогодні працюємо і найближчими місяцями будемо готові презентувати її українському суспільству. Вона має бути в середньостроковій перспективі бездефіцитною системою з одного боку, а з іншого боку системою, яка забезпечить в тому числі справедливість і зростання пенсій. We are working on the reform and we intend to present our proposal in several months. Our goal is to ensure that in the midterm we have a zero deficit budget system and we have a system that ensures fair pensions that are growing. Ми також будемо продовжувати реформу в енергетичній сфері. We will continue the energy reform as well. На 2017 рік ми закладаємо 3% зростання національної економіки і вважаємо, що це показник може бути навіть збільшений в 2017 році. Зрозуміло, що для цього потрібно багато чого ще зробити, але нас сьогодні в тому числі і непокоїть економічна, енергетична блокада, яка відбувається. І я хочу подякувати вам за підтримку тут України, і ми це високо цінуємо. Але уряд сьогодні ухвалив необхідні рішення для того, щоб зробити процедуру перетину товарів на лінії розмежування абсолютно відкритою і підконтрольною для громадських організацій. In 2017 we expect a 3% GDP growth and hopefully the growth will be even more. But in order to achieve this we need to work hard and as you know now we face the energy and economic blockade of the eastern territories. In this regard I want to thank you for your support of Ukraine. We really appreciate your support. And today the government on its session adopted several decisions that are needed to ensure open and controlled procedure of crossing of the conflict line by the goods. The crossing will take place under control of non-governmental organizations. Зрозуміло, що нас дуже непокоїть безпекова ситуація на Сході, яка постійно провокується, ескалується росіянами. Of course, we are alarmed by the security situation in the east. We see ongoing attacks by the Russians. Буквально за останню добу ми маємо і втрати наших воїнів, і більше 100 обстрілів з тієї території. Just in the last 24 hours, some of our warriors died, and we experienced over 100 firings from the uncontrolled territory against our positions. Хочу ще раз підкреслити, що Росія продовжує постачати туди озброєння, бойовиків, фінанси, інші ресурси для активних бойових дій. And I have to establish that Russia continues to supply weapons, militants, finances and other resources that are needed to continue the armed hostilities.
Це дуже коротко, що би я хотів сказати у вступному слові, але думаю, що сьогодні ми обміняємося думками із багатьох інших питань. Тому, вельмишановний пане голово, пане посол, запрошую вас до слова. That was my brief introduction, and I look forward to discuss these and other issues in greater detail. But now, dear Ambassador, I invite you to take the floor. Thank you very much, Mr. Prime Minister. I want to thank you and all your delegation for this opportunity to meet with the G7 Ambassadors Support Group. We've been closely working together in the previous period, in the last few months. We deeply appreciate this dialogue and this interaction with your cabinet. Дякую, пане прем'єр-міністр. Ми дуже вдячні за можливість зустрітися з вами і з нашою групою підтримки серед послів. Ми також глибоко співпрацювали з вами останні декілька місяців і дякуємо вам за цю можливість. I want to start by acknowledging the important path of reforms undertaken by your government, underlying the presidency and the group support for the tremendous effort which the Ukrainian government and administration have put into the reform process. Я хочу визнати важливі реформи, які були здійснені вашим урядом, і також ми будемо підтримувати вас в цьому напрямку. Under our presidency in the last few weeks, we signaled this support in many instances. I want to mention, and we can discuss it later, the letter addressed to you on healthcare reform, and also our meeting with the Minister of Finance a few days ago. Наше головування вже обговорювало з вами важливі реформи, також ми обговорювали реформу охорони здоров'я і також будемо ще обговорювати реформу в галузі фінансів. I want also to convey a special message of gratitude and support to Minister Chernish. As European partners, we contributed to a statement of support for the government's action plan, and we raised the attention on the situation in the East through the statement that you mentioned, the G7 statement, you mentioned the disruption of coal supplies. Також я хочу передати подяку міністру Чернишу від усіх європейських партнерів за його роботу над планом заходів і за його увагу також до подій, які відбуваються на сході України. In all these circumstances, our message was clear. We strongly support your effort, the impressive reform agenda that the government is pursuing in face of a significant opposition. Також я хочу вас привітати, ваші досягнення в цих важких умовах з тими вражаючими зусиллями, які ваш уряд докладає в умовах опозиції до певних планів. And I want to open this meeting on behalf of my colleagues by encouraging you in pushing forward on the path of reforms, resisting any attempt to water down or move back the reforms. Я хочу від імені нашої групи відкрити цю зустріч і також підтримувати вас, продовжувати ці реформи і також намагатися запобігти зусиллям, щоб розбавити ці важливі зусилля. On the other hand, we call on you to assure that what has been approved receives due implementation at all levels. We are fully aware that this is a hard task which the government is faced with, but of course a significant part of the reform success hinges on its fulfillment on the one side and on the communication of this effort on the other. Також я хочу вас запевнити, що ми оцінюємо ваші важкі зусилля, впровадження таких важливих і важких питань. І, звичайно, що успіх цього залежить від впровадження цих заходів, а також від комунікації по цим питанням. And this concludes my remarks. And of course, during the next hour, we're looking forward to discuss reforms, as you underline it, and priorities with you, with your administration and my colleagues. Thank you. Таким чином я хотів би завершити свій виступ. Звичайно, зараз ми будемо обговорювати ці важливі питання. І я хочу